Хочу представити нового номінанта на майбутні титули, на майбутні визнання. Є сьогодні ще одна цікава презентація. В ставропільській історії появилась дуже цікава людина, яка пройшла певні корекційні студії з психології на кафедрі психології розвитку людини і кафедрі ЮНЕСКО, Міжнародного центру ЮНЕСКО нашого університету. Це Тарасенко Тимофій Анатолійович, який сьогодні фактично презентує, ми з ним працювали довший час, над створенням освітнього наукового практичного центру з вивчення глибинної структури психіки та психічної обробки інформації при університеті Львівській Ставропіль. Ну, дуже складна тема, ми довго дискутували, ну, на кінці кінців прийшли до такої моделі, яка може трансформуватися, мінятися, але є суть, що є надруковані книги, є велике бажання працювати в дослідницькому, на навчальному, академічному напрямку, щоб розвивати от таку синергію робити на підставі психологічних різних знань, соціоніки, психології практично і так далі. Щоб більше не забирати часу, я передаю слово Тимофію Тарасенку. Будь ласка. Дякую. Я почну з того, що розкажу взагалі, хто я. Я довгий час, конкретно, що 4 роки займався вільним дослідженням в галузі психології. Перша освіта – прикладна математика, друга освіта, як сказав Ярослав Михайлович, дослідник глибинної психології. Що значить, для чого взагалі створений центр? Увага центру прикута до питання обробки інформації і оптимізації і налагодження. Тобто дуже багато уваги приділяється технічним засобам, будь-яким іншим. А психології дуже мало приділяється часу. Ну, наприклад, от, буквально вчора дивився відео там, про делегування відносин. Люди всі кажуть, що треба делегувати. Дуже добре. Кому, як, що? Нема ніяких відповідей. Насправді, я думаю, що в цій галузі були, ну, дуже великий потенціал. Є такий один із моїх, можна сказати, вчителів, хоча я ніколи не знав, Едвард Дебона. Це людина, яка розробила латеральне мислення, це те, що я заклав у своїй книжці, планую використовувати далі. І далі досліджувати його ідеї. Я просто зачитаю результати, які він досяг. Просто, це просто за рахунок мислення. Це з однієї з його книг. Переміни мислення. Одна крупна фінська корпорація в були времена тратила місяць на обсуждение своїх міжнародних проєктів. При использовании разработанного мною по методу параллельного мышления, 6 лет мышления, теперь это у них занимает до целых 2 дня. Канадская корпорация МДС подсчитала, что сэкономила 20 миллионов долларов за год после того, как начала применять в своей работе технику параллельного мышления. В немецком концерне Siemens выяснили, что в результате использования этой методики время разработки новых изделий сократилось вдвое. Благодаря семинарам, посвященным латеральному мышлению, работники одной южноамериканской сталелитейной компании смогли выдвинуть 21 тысячу идей за один день. В Великобритании среди нетрудоустроенных молодых людей количество нашедших работу увеличилось в 5 раз всего после 6 часов дебатов на тему усовершенствования мыслительных процессов. Все это просто с точки зору психологии. Тобто потенціал, як я сказав, цієї теми величезний. Що я якби бажаю і маю можливість зробити від себе? Я думаю, частина з публіки чула про соціоніку, тобто своє дослідження психології я почав звідти. Мій погляд дуже короткій формі виглядає так. Інтуїтивно там багато цікавих ідей, але інтерпретація їх, ну, скажімо, неефективна. Її можна перероблювати, тобто чим я і зайнявся. Тобто це взяв модель і вдосконалив інтерпретацію. Найбільше зробили соціоніки, на мій погляд, це школа системної соціоніки. Чому? Тому що
вони спрямовувались на практику. Тобто в інших соціологів, тих, яких я зустрічав, це просто теорія, яка відірвана від життя. На практиці це просто розпізнавання образів. Так, я от бачу тебе, ти там райзер, от і все. А ти є сильний. І, власне, ніякої методики, нічого. І це ні до чого не приводило. І інший соціолог тих самих людей визначав інший тип. Тобто не було ніяких збіжностей. Школа системної соціоніки розробила методологію спірно, але там є від чого відштовхнутися. Вони ввели таку штуку, що як протоколювання. Тобто своє визначення типу вони протоколювали. Тобто можна погоджуватися з тим, не погоджуватися, але є чіткі аргументи, чому ми вважаємо цей тип таким, людином, представником такого типу. Я постарався ще відійти ще далі. Тобто я розроблюю типологію вже не описову, а теоретично. Що це значить? Описова типологія, люба психологічна описова типологія – це перелік типів психологічних і перелік їхніх характеристик. Власне, і все. Що таке теоретична типологія? Теоретична типологія – це та, як ти кажеш, що є частина психіки, яка є скритою, а є проявлена. Проявлена частина, тобто описова типологія спирається на проявлену частину. Скрита, вона, щоб її дослідити, вона не піддається прямому спостереженню, але це як по аналогії. Якщо ви побачили сліди на мокрому піску, то ви можете здогадатися, що по цьому піску пройшла людина, хоча самої людини ви не бачили. Таким самим чином і визначається тип людини. Але саме головне питання – для чого? Просто визначити тип, сказати, ти там такого-то типу, а що далі? Це можна використати, по-перше, для розвитку особистості. Тобто людина може відчути свій потенціал, вона може зрозуміти, так, я хочу, допустимо, стати художником, значить, я для цього в мене є такий інструментарій, я можу його застосувати так. В мене є такі недоліки, мені з цим доведеться боротися. Крім того, це можна застосувати в навчанні. От Егві, це нині керівниця школи системної соціоніки, розповідала таку історію. Вона була вчителем у школі. І от була ж вчителька літератури, її колега, і був в неї учень. І от вона йому постійно ставила двійки, тому що він писав, як на її думку, емоційно холодно. А він і не міг інакше, бо його функція, яка відповідає за емоції, вона мала найменшу потужність. Тобто замість того, щоб її цю функцію з нею працювати, щоб для нього просто потрібен був індивідуальний підхід. Замість того, щоб її розвивати, вона її ще більше її вбивала. От ти нездатний, двійка. Тобто, що з цим робити? Тобто, треба знати потенціал кожного, які інструментарії є у людини психічні, щоб знати, як до нього підійти. Тобто, тому ця типологія, вона придатна в навчанні. І, нарешті, третє, на мій погляд, саме головне, це організація роботи трудових, робочих колективів, робочих груп. На жаль, особливо в нас в Україні з цим є великі проблеми, я на мій погляд. Можу привести приклад із свого життя. От я працював торгівельним представником в одній компанії. Ситуація склалась наступна. Є офіс в одному місті Києва, по всій області розкидані торгівельні представники. Планова система, вам поставили план, якщо ви його не виконали, ви втрачаєте 2/3 заробітної платні. План ставиться неадекватно, до чого це приводить? Хтось починає співробітником працювати на декілька компаній, хтось звільняється, хтось починає просто неефективно виконувати свої обов'язки. Тобто компанія втрачає через що? Через те, що вона не володіє ситуацією, не має обміну інформації. Люди не можуть зібрати інформацію, не можуть домовитися з торгівельними представниками, в результаті втрачають всі. Торгівельні представники втрачають зарплату, вимушені шукати нову роботу. Компанія втрачає імідж, тому що постійно міняються люди в якихось регіонах.
втрачає ефективність, бо люди працюють на різні компанії. Ну, я думаю, тут наслідки зрозумілі. Це я говорив про те, чим я буду займатися. Тобто, ну, якщо конкретніше, то, як свідчить назва, то напрямки діяльності три. Це дослідження, тобто розвиток типології, розвиток шляхів для її примінення до практики, практична – це консультаційна діяльність, і навчання, тобто ентузіастів всіх я хочу залучати, кому це цікаво, навчаю, проводжу практику і так далі. Я би хотів, щоб аудиторія задавала питання, якщо таке є. Коли будуть питання, я буду зрозуміти, про що розповідати далі. Питання просте. А як то співпраця може бути Київ-Львів? По скайпу тільки, це навчання? Електронні, через електронну пошту, через скайп, через фейсбук, як завгодно. А що вже система сформована, цілісна? Система, ні, насправді ні. Теж книга є, вона 16-го року видання, але я можу сказати зразу, в ній ще багато що зміниться. Навіть сама назва. Наразі типологія називається «Теорія обробки інформації», нову назву, ну, побачити на рухниці. Як навчання відбувається в умовах несформованого продукту, скажімо так. Воно просто кожну тему я буду пояснювати індивідуально. Тобто на той момент, от, якщо ви зараз захочете навчатися, тобто ми починаємо з психічних функцій, я вам даю матеріал, ми його обговорюємо, що ясно, що не ясно, і виконуємо вправу, йдемо далі. Тобто і під цей час одночасно модифікується сам матеріал, тобто коли в практиці, воно набагато живіше. Це вже було пройдено. Коли я навчав людей, ну, мені було простіше зрозуміти, як їм пояснити. А апробація тої методики на якійсь кількості людей вже відбулася? Звичайно. Самостійна практика на добровольцях була. Тобто це визначення типу і трошечки консультування. Можу навести навіть, якщо цікаво. Скільки людей пропущено через цю методику? Наживо протиповано близько 50 людей. Наживо десь порядка, ну я ніколи не рахував, але скажімо десь до 30. Крім того, залишили там деякі особистості по письмовим, по відео джерелам, ну таких ще більше 20. Тобто всього щонайменше 50 – це тих, які я можу показати. Крім того, ну я не рахую таких, які там під час визнати діяльності просто визначаються. Це стосується визначення. Що стосується консультування, тобто що далі, таких насправді наразі я похвалитись багато не можу, тому що я працював нелегально без диплому. Таких одна людина це одну проблему вирішено було, і з однією людиною я зараз працюю на постійній основі. Але це я застосовую не лише цю теорію, ну насправді цю теорію застосовую про відсотків на 5. Ну. А в ваших теоріях графи використовуються чи ні? Ну, типу, кружочки, лінії між ними і так далі. Схеми. Ну, схеми використовуються, але не кружочки, лінії. Використовується те, що в соціоніки називалось моделя, а тут це називається просто модель обробки інформації. Це матриця 2 на 4. Це просто схема, яка показує, як розташовані місця функції для кожного психічного типу. Ну, власне, це все. При бажанні, якщо виникає потреба, застосовується схема взаємодії. Те, що в соціоніці називалось інтертипні відносини. Зі схем, ну, це, власне, все. А ви пробували якісь групи робити, типу, мозгового штурму чи що ж? З ким? З тими 50-ма вашими? Ні, це люди, які приходили не для роботи над теорією, а для того, щоб я визначив їх тип. Якщо з'явилося критерій, що підтверджує, що ви попали в дамбу, людина казала, о, дійсно, це я впізнавала себе, чи що критерієм? Завжди кажуть, де еталон, до якого ви можете притулити, сказала, що попало. По-перше, згода людини – це один із критеріїв, але це не
себе обманути. Критерії. То, по-перше, є теорія. Тобто, що, що вона каже? Що є 8 психічних функцій. У них є, кожна з них є сфера компетенції. До кожної психічної функції є 3 параметри, які оцінюються яким чином. Не, що це є, або цього немає. І далі, ну дивіться, припустимо, я визначаю ваш тип, там, да, я бачу, що у вас одна з функцій має там володіє, наприклад, нормами. Так? Якщо я подаю це, пішов протокол. Ось за таким-то, за такими-то ознаками я вважаю цей ну, висновок таким. Далі дивіться. Далі, якщо це може подивитися будь-який спеціаліст, може цей протокол оспорювати. Бували випадки, коли я помилявся. Тобто, наприклад, там людина там з малопотужною функцією, яка відповідає за зорові образи, вона почитала книжки, да, і це просто переказала. Але на практиці вона це застосовувати не могла. Коли це лучше, ну, це відбувалось так. Тобто я їй сказав, ти вона сказала, ні, ну це не так, це не так. Почали копати глибше, виявилось, що це. Що вона просто переказала інформацію, застосувати її не могла. Тобто, як перевіряється? По-перше, по словам людини, як вона мислить, по-друге, як вона діє, тобто, на відповідність теорії. Скільки приблизно часу йде на людину? В залежності від випадку. Від півгодини до двох годин, до двох днів, бувало по-різному. Все залежить від, ну, від конкретного випадку. Бувають складні випадки, коли людина або замкнута, такі, ну, є випадки, коли я взагалі відмовляюсь визначати. Ну, це коли людина просто не може, наприклад, свої думки сформувати. Тут, ну, це можна тільки зробити, тільки спостереження. Автоматизувати це можливо? Я думаю, ні. Це те саме, що автоматизувати роботу суддів. Тобто, в принципі, це можливо, але це настільки складний процес, ну, який, ну, якщо це говорити про надійність результатів. Що це, ну, це те саме, що автоматизувати судову систему. А з астрологією це якось можна пов'язати? Можна, ну, напевно, можна, тільки я цим не займаюся. Конкретно треба розуміти. Технологію паралельного мислення. Технологія паралельного мислення. Вона ж латеральне мислення, як я сказав, її виробив Едвард Дебон. В короткому вигляді вона виглядає приблизно так. Тобто послідовне мислення, воно передбачає, що кожен крок логічний, він правильний. Паралельне мислення або латеральне мислення, воно передбачає, що крок ви не оцінюєте, правильний він чи неправильний. Ну, наприклад, я бачу жовтий стіл. А неправильне – це як провокація навіть. Я бачу там зелений стіл. А тепер між цими твердженнями мені потрібно знайти зв'язок. Як це працює? Наприклад, я перше з цим познайомився взагалі з маркетингом, там приводили такий, ну, один приклад, який я можу зараз надати. Якийсь час там всі дитячі ляльки, вони були дітьми. Тобто ніхто не знав, не думав, що можна їх зробити дорослими. Хтось не придумав, що робити. Що якщо ляльки будуть дорослими? Так з'явилась кукла Барбі, яка стала популярною на весь світ. Тобто латеральне мислення – це нестандартне мислення. Тобто воно робиться так, робиться логічний, робиться якийсь крок, який виглядає нелогічним, потім шукається для нього взаємозв'язок. Це зв'язано трошечки з тим, якщо там такі успіхи були в компаніях, от такий є метод мозговий штурм. Так, коли різні люди про щось одно і то саме говорять. Мозковий штурм, так. І це такий мозковий штурм дає такий результат. Тут хтось може вести? Ну, тут багато питань, якби люди хочуть задати певну свідомість, щоб люди, будь ласка, задавайте питання, звичайно. Я думаю, що всім вистачить часу. Будь ласка, задавайте питання. Із того, що ви сказали, що ви це прикладна математика, так. Інформаційних технологій. Сьогодні цікава історична така ситуація в цілому в світі, що змінюється навчальна парадигма. Так. І там стоїть не тільки питання таке, що учні вибирають собі вчителів. Учні. Так. Включаючи конкретного учня, що в нього
цікава психологія. Питання таке, от вам як айтішнику. Австралія сьогодні в першому класі вчить дітей технології блокчейн. Тут є такі айтішники, їх питають, що вони не можуть сказати, що це таке. І по-друге, що в першому класі вони вчать, як практично користуватись криптовалютою. Ви будете їм корисні чи ні? І ще раз, в чому полягає питання? Чи корисно навчати дітей цим питанням? Із того, що я почув, ви, здається, живете в 17 столітті. Коли вже закінчилась в цілому ця картинка, а ви там ще щось... Діти вже переходять на то, щоб вчити своїх батьків, що вони, в чому вони повинні допомогти йому. Так, в чому ваше питання? От в Австралії, ну я ж вам кажу, от якщо вас зараз заберуть в Австралію, ви зможете допомогти дітям в першому класі з блокчейном і з криптовалютою? З блокчейном і з криптовалютою я не можу допомогти, бо я не займаюся ні блокчейном, ні криптовалютою. Я займаюся психологією. І тут треба задуматися, Валерій, чи ми не вкрадемо дитинство в дітей? Бо ми знаємо трагічну історію вундеркіндів, батьки, яких посилали в 5 рочків до школи, а вони закінчували 18 років суїцидом. В них емоційний розвиток, емоційне тіло не відбувався. Психологія в блокчейні. Блокчейн вже був придуманий в нашому народі. І є слово, яке визначає наше українське слово, яке визначає. Який? Вони поважали права людини, тобто поважайте права дитини. Типів в моїй типології, їх так, як само соціоніці, 16 назви, вони складаються з трьох слів, логіка інтуїтивна, можу всі перечислити? Так, так. Ну, логіка, так, якщо по порядку, інтуїтивна, логічна, екстраверт, сенсорна, етичний, інтроверт, логіка інтуїтивна, інтроверт. Це класика. Далі, це класика. Ні, налога немає псевдонімів, типу Єсенін, Дюма. Чому немає? Я зрозуміла, це я хотіла чути. Чому немає пояснення? Ні, просто що, якими ви говорите саме це? Так. Ну, є більш коротше, це які вже я ввів, але які також можна використовуватися. Альфа, там, бета, сенсорик, це вони формуються по квадрі і по першій функції. От. А ту стару методику, що це Габен чи це Єсенін? Немає такого. Не пристосовується. Я поясню чому. По-перше, чому немає псевдонімів? Тому що теорія блоків інформації не має поняття образу. Це не описова типологія, немає описів типу. Є, що таке психологічний тип з точки зору теорії блоків інформації? Це набір інструментів обробки інформації. Тобто, яка інформація, це залежить від установок людини, від досвіду людини. Це вже питання індивідуальне. Є розділ на модель обробки інформації і на досвід. Тобто, тому немає псевдонімів. Чому? Тому що Єсенін, якщо я вам скажу, то ви зразу там почнете порівнювати. А, то, значить, в Єсенін не такі були риси, значить, вони там є і всіх інших людей, яких я назвав Єсенін, а це не є вірним. Людина з типом інтуїтивний етичний інтроверт, вона може мати зовсім інші риси, але оброблювати інформацію по тим самим функціям. І у нас такий у Львові є соціонік, який візуально робить типологію, яка співпадає, як ви відноситеся до цього, що візуально? Я вважаю, що це не є вірним. Пояснюю, чому. Школа системної соціоніка проводила експеримент на декількох близнятах. Їх типи визначили різними. Значить, з цього висновок такий, немає прямої залежності між зовнішністю і психологічним типом. Я їх, чесно, не сильно вникав, не перевіряв. У мене була своя практика, я мав теж двох дівчаток-близнят, вони мали різні типи. Тому я вважаю цей висновок вірним. Тому питання, як вони це перевіряють просто, ну, я не знаю. Близнята однояйцеві. Так. Мало би бути. Так. Ну, тобто, однакові зовнішні. Люди однакові зовнішні. Можна задати питання?
великого пальця, все екстраверт. До мізинця інтраверт. Мізинець перевищує лінію, значить лідер. Тобто є риси такі, які також визначаються. Ви питали якраз про те, як перевіряється теорія. Я не сказав, але саме головному. Є три критерії, які я даю для себе. Так? Тобто, і коли ви знайомитесь з будь-якою теорією, частіше за все, що вам кажуть, от у мене там монографія такий том, от вивчайте, і от там все написано. От, і так і ви спілкуєтесь з кожним, кожен вам дає том. З коли ну, виникає питання, що як вибирати? Ну, я дійшов до таких. Перший критерій. Простота. От приклад, результати, яка ця людина досягла, я навів. Відкриваємо книгу, ніяких методик, ніяких там довгих, я не знаю, благодарності, нічого. Дуже коротко, все чітко і по суті. Тому я вважаю, що простота себе виправдовує. Є інші матеріали на цю тему, наприклад, Джек Траут, книга називається «Сила простоти». Це перший критерій. Другий критерій – практичне спрямування. Тобто, якщо теорія не застосовується на практиці, то вона, по суті, безсенсова. Тобто, я можу назвати, буквально вам сказати, що ви там інтроверт, екстраверт, але якщо, це, якщо ви не можете з цього для себе винести якийсь висновок і перевтілити в якийсь результат, то, в принципі, можна вас любим таким назвати, цього нічого не зміниться. Ну, це міняє для вчителя. Дитина до неї попала в групу, в садочку. Це вже результат. Якщо вона знає, що так, значить з екстравертами треба навчати так, інтровертів так. Так. І якщо це, ну, якщо це з часом перевіряється, якщо дійсно ефективність навчання виростає, це результат. Так. Але якщо ну, це не виміряється, якщо це просто ну, це інтроверт, це екстраверт, ну, це значить результату немає. От, це практичне. І нарешті останнє. Критичне мислення. Що таке критичне мислення? Критичне мислення – це погляд на любу річ не менше, ніж з двох точок зору. Що це значить? Що якщо я кажу, що, от, припустимо, є 16 типів, можете так само сказати, а якщо їх не 16? І що відбувається далі? Треба знайти докази, що їх 16, і треба знайти докази, що їх не 16. Тобто шукати докази просто того, що 16, ну, так, точно так же можна знайти докази, що їх там 7 типів акцентуації, наприклад, що їх 9 типів там, по Клаудіо на Рамфа. І кожна є свої докази, і ну, неможливо їх спростувати, якщо людина не буде бачити протиріч. Ну, це є такий, ну, напевно, не чули про такий критерій попри, що теорія вважається науковою тільки тоді, якщо вона має принципову можливість спростуватися. О, тому питання про зовнішність, про, це, про ці такі перевірки, чи проходили вони критичний аналіз. Тобто, якщо я, наприклад, скажу, там, ну, от, що є 4 типи розмірності, да, то я маю довести, що їх не 5, ну, не 6, а що їх саме 4, наприклад. Що їх, ну, те саме стосується типів, те саме стосується восьми психічних функцій. Ну, і ми знаємо, що найдавніша наука аюрведа, і ніхто п'ять елементів вже не відмінив, що є вогонь, дерево, вода, ефір, значить, і є система також складена на ці п'ять типів. Що, а кожний п'ять тип має свої 24 підтипи. Так що от 5 помножити на 24. Це може бути інша типологія, яка застосовується для інших ну, цілей. Я в аюрведі не сильний. Портрет людини. Чисто от, хто перед тобою сидить? Якщо це мова... Підсказка педагога. Якщо це мова, я не знаю, там, про питання здоров'я, якщо це працює, якщо немає протиріч, питання немає. Це просто типологія, яка застосовується для інших цілей. І вона не суперечить цій типової, вона може не суперечити іншим людям. Хотілося б перевірити в прикладному варіанті, порівняння. Да, що саме ви хочете перевірити? Ну, ці методики, які вже є. Астрологічна, значить, оця методика по типу, значить, дерматоліфічна, значить, або в Японії вже дітей ділять в садочку на групи крові. І це працює. Вони мають хороший результат. Ділять на групи крові для чого? Типи людей.
плані поведінки, які ігри для першої групи не підходять для четвертої, яке спосіб навчання для першої не підходить для четвертої. Ну так, умовно кажучи. Тобто вони поділили зразу на підгрупи, і це свій спосіб харчування, і це свій спосіб виховання. Ну, я можу вам запропонувати наступне. Я відкритий, будь ласка, контакти я вам свої дам. Так. Як хочете, будь ласка, можете освоювати. Книга є, ну, я ж кажу, вона ще буде перероблюватися, але для того, щоб почати роботу, цього цілком достатньо. Живе спілкування буде, ви можете освоювати, дивіться, ну, приймати, не приймати, реалізувати. Так, треба в контакти. Ви будете виконувати. Далі порівнювати. Мені буде, насправді, мені буде цікаво, до яких, ну, якщо ви цей шлях пройдете, до яких ви висновків підійдете. Тимофій, найсилу, дякую. Завжди, будь ласка. Які запитання? Я тільки можу... Як доктор і філософ, тому що маю і освітив, він молодець, це правильно. Розумієте, я отак аналізував 100 років назад в Австрії, як навчився. Були гімназії, які природничні, математичні і класичні. Вже тоді поділялися діти, які мають нахід, які далі пішли. Так само от садочка викатив, правильно. Ну, 25 років назад я був в Слобонському університеті, і там вроді математичний, так, наприклад, факультет, фізико-математичний, але вибір предметів самі студенти. Самі студенти, які накрив той, той, той. І то давало результат. Так. Тому що як він кінчив той факультет, його зразу іще не закінчив, переважно у них там для останнього курсу розбирають на роботу. Спеціалістів. А в нас що? Учений може мені бити, але не дати стати професором. Знаєте, принцип такий був, ну я ж пам'ятаю, ну так. Тато професор, мама професор, а як це не? Ну без кандидата, розумієте? І це загнали нас, науку, в Україні, ну, відноль. Можна так поставити вершину. Мало того, 25, коли в мене вже там 5 чи 6 монографій, коли стало питання, що до начальника управління по науці, в Міністерстві освіти, він каже, Михайло Васильович, а що ви зробили? Вже от 10-й рік ноль на науку, ноль на науку. Ну, яка наука? Яка наука, пан академік скаже? Ну, яка наука, розумієте? І тут, ясно, молодим вперед, і то треба знімати це питання. Не може бути вода вибуйна, голов'яні солдатики, як Сталін колись думав, от схрестить та людину із горилою, і будуть голов'яні солдати. Ціла наука, і воно тут ціла епоха, ну потім я вже вийшли так. Так що дуже приємно, я питання буду, або там лічно перепитаюся, топологія, медицина, педагогіка, це дуже важливо. Можна пропозицію? Але питань немає більше, немає більше питань до доповідача. Тимофій, в мене є одне питання, після цього дозволять. Ні, давайте, Ксета кончиться, потім Харін розказує. Так. Давайте ви питайте. Значить, як ви розумієте, ти ж як пропозицію. Глибина, після того, як він закінчить. Так, глибинна структура психіки. Бігметально, як ви розумієте це поняття? Глибинна структура психіки, я відштовхуюсь в першу чергу від поняття Юнга. Але я не хочу казати, що це от там, я там кажу, як Юнг писав, я кажу так, як я Юнга зрозумів. Тобто це вивчення архетипів, вивчення їхніх властивостей, вивчення взагалі питання, які класи треба вивчати, що вони є. Для чого це робити? Знов таки, ну, теорія обробки інформації, типологія, про яку я говорив, я не вважаю, що це щось, ну, універсальне, чим можна буде пояснити все. Це один із напрямів психології. Щоб розуміти людину більш цілісно, треба знати глибинну структуру її психіки. Тобто, в першу чергу, як я сказав, це архетипи. Є інші моделі цікаві, наприклад, у Роберта Антона Вілсона. Є модель восьмиконтурна, яку він взяв у Тімоті Лірі, він її доробив. Тобто, це ще одна модель, яка описує психіку, яка теж описує глибинні структури психіки. Це якщо, ну, описувати поверхово. Є інша модель, яка
мати я певного значення як комп'ютер, і це має, це теж, ця аналогія теж може виявитися корисною. Наприклад, аналогія вхідної, як для комп'ютера, вхідної, вихідної інформації. Власне, термін обробки інформації взяти з комп'ютерної техніки. Вписується також, який був німець, Кречнер, тілобудовий характер. Він перший... Тілобудовий характер, його книжка є, вже вона є перекладена. Ну, там Шелдон, Юнг, вони так відхоплювали в ту тілобудову, мезоморфи, ектоморфи, тобто який тип конституції і який... Фізики, які я знайшов у Барбари Алена Піза, вони, тільки вони трактували Шелдона, це теж можна трактувати частину фізіогномики. Вони кажуть, не можна по одному жесту робити висновок. Жести – це завжди як речення, тобто не можна там судити про смисл речення по одному слову, або по книжці, там, по одному абзаці. Тобто, це... Має бути кореляція декількох показників. Так, по-перше, по-друге, так само, практичне мислення, розгляд не менше, ніж двох точок зору. Це може значити такі, це може значити такі. Далі вже відбувається аналіз. В такому сенсі, можливо, це має сенс, але наскільки я не готовий до цієї розмови, я суттєво ще речу. Зрозуміло. Презентація якби завершена. Ми бажаємо Тимофію Анатольовичу розвивати цей центр, цей напрям, наповнювати. Дуже важливі практичні аспекти. Тут є група психологів, які займаються проблемою АТО, тобто тих бійців, які проходять ротацію, повертаються, в них є проблеми. Якщо б цей аспект ви змогли в цьому центрі проробити, як ви можете допомогти, дати рекомендації, якісь інструкції, якісь підходи, якісь можливості, щоб глибше зрозуміти якісь проблеми, які народилися на рівні психіки у тих людей, що перебули війну, і як з цим працювати з ними і родинами, тому що родина також перейняла ці проблеми, є цілий комплекс питань для реабілітації. Якраз я вас скеровую, якби в напрям, не знаю, може Тетяна задасть питання, вже сьогодні Мирослав активний. Тобто це наші психологи, які займаються в тій сфері допомоги людям з, ну, з певними порушеннями очевидної психіки. І треба тут розібрати це прикладний матеріал. А так, ми дякуємо Тимофію, що він насмілився відкрити в університеті, при університеті такий центр. Наповнив його вже планами, змістом певним. Бажаємо успіху, щоб все розвивалося. Ви для Львова вже зробили презентацію. В Ютубі буде запис, люди побачать більш широко цю презентацію. І тепер дискусія, полеміка. Якщо хто хоче виступити, будь ласка, мікрофон є включений для дискусії, для полеміки. Хто хотів би виступити, будь ласка, пане Рипа.